Верховного Гаврію. Чую відчуття, перше відчуття. Завжди з першим відчуттям йде, так чи ні? Концерт вибирає бути музикантом. Джон Леннон, прошу, прийди, зустрінься зі мною. Я зараз відчуваю тепло на шиї. Дякую, друзі, що ви підписались на цей канал. Сьогодні я маю дуже цікаву зустріч з вами. Це сеанс. Недавно я попросив, щоб музиканти зголосилися, щоб я з ними міг співпрацювати. А це, щоб ми розширили музику. Музику про любов. Музику, щоб хоїти нашу неньку країну відносно, як ми переживаємо, як люди переживають цю війну. І одна музикантка зголосилася, вона виїхала до Європи. Вона до мене звернулася, тому що до неї музика приходить у снах. Музика приходить, але вона її не може втілити, вона її не може написати, що зупиняє цей внутрішня еволюція цієї музики. Хочу підкреслити, це було дуже цікавий сеанс. Вона так само зустріла її ангела-хоронителя, і він дав їй специфічний подарок, який поможе їй музика. А тоді ми довідалися, хто до неї приходить у її снах. І ви не повірите. І останнє. Подумайте, якби ви могли б створити музику з Beatles. Один член Beatles дав їй пісню, щоб вона виконувала. То прошу, дивіться до кінця. А чи ти Архангел Гавриїл? Запитаю його. Архангел Гавриїл? Так чи ні? Що він каже? Чомусь пішло почуття контакту. Прошу? Ну, я перестала відчувати його. Знову запитайте. Так? А чи ви ангел Архангел Гавриїл? Архангел Гавриїл. Що є відчуття? Перше відчуття. Завжди з першим відчуттям йдеш. Так чи ні? Здається, що так. Так. Відразу йде з першим відчуттям. Бог не робить помилок. Відразу каже перше. Добре? Запитай його, чи це нормально, щоб мати архангела як ангел-охоронцем? Це нормально мати ангела-охоронця. Що він каже? Обіймає мене. Добре, дуже. Я хочу, щоб ти відчула його обійми і відчула цю частоту, щоб ти завжди могла з ним спілкувати. Ти відчуваєш його любов? Так, відчуваю. Але це дуже сильно. Він дуже тебе любить. Він завжди був около тебе. Запитаю його, покажи мені в моїй думці, де ти приходив до мене. І що він показує? Коли він приходив? Так, коли він до тебе приходив. Покажи мені, коли ти до мене приходив. Що він показує? Концерт. На концерті. А як він приходив? Що він робив? Що він робив? Якось складно думати. Зараз я беруся трошки. Ну просто мені кажи, що він робив на концерті? Слухав. Він що, слухав? Так. Слухав. А запитай мене, я маю це натхнення бути музикантом. Чи я маю бути музикантом? Я маю бути музикантом. Що він каже? Він кладе мою руку мені на груди, на серце. І каже, що? Чого? Каже, ну, він не каже, він дає зрозуміти, що я маю сама. Вибрати. Так. Так? Угу. А що ти вибираєш? Вибираю бути музикантом. Так? Він це розуміє? Показує на голову, а потім на серце. І що це значить? Ну, я так розумію, що це більше серце головою. Так, так. Менше головою, так? Угу. Запитай, хто до мене зараз приходить? Постійно, як ніби так, з перервами. То відчуваю, то нічого не відчуваю. І зараз я знову ніби нічого не відчуваю. Я хочу знову запитати, який ви маєте подарунок для мене? І просто дозволь перше слово, що в голову приходить, перше відчуття, що ти відчуваєш? Перше слово, яке прийшло до мене, це голос. Голос. Голос, голос. Так, я бачив це. А як я маю цей голос вживати? Ти бачиш, що він тобі зараз дає? Що він зараз тобі дає до голосу? Я не впевнена, що це не це його це трубка. Ти бачиш його трубку? Ні. Я бачу мікрофон, але це я не думаю, що це правда. Ні. Що це? Що ти бачиш? Я бачила мікрофон, але я не мікрофон. Думаю, що це є правильно. Це є правильно, бо я те саме бачу. Це є така трубка, це є най, щоб розпосудити цей голос. Запитай його і відразу першу думку я хочу, щоб ти озвучила. А ви мені даєте цей мікрофон? Він мені дає цей мікрофон. Так. А як я маю вживати цей мікрофон? Запитай його голос, як я маю вживати цей мікрофон? Я маю вживати цей мікрофон. Що його відповідь? Перша відповідь відразу. Перед тим, що ми закінчуємо питання, він вже тобі відповідає.
І що він каже? Мені здається, що це не має сенсу. Він каже, будь собою. Будь собою, так. Покажи свій характер. Ти можеш сказати, Тарас бачить, що цей мікрофон прославляє Бога. І що я маю вживати цей мікрофон, щоб прославляти Бога і більше любові, знаєш, поширювати. Чи це правда? Скажи мої слова, запитай його. Тарас бачить, що цим мікрофоном прославляти Бога і поширювати любов. Що він каже? Що його відповідь? Внурайся в розум, відразу мені давай відповідь. Це не розум, навпаки, я відчула. Я відчула відповідь, я не почула її, я відчула. Це... Окей, запитай його, як я маю прославляти Бога? Я маю прославляти Бога. Ну, він каже, не пручатись. Не що? Не пручатись. Не втручати? Ні, не пручатись, не пручатись. Don't... Я не знаю англійською це слово. Не втручатись, не... як втручатись у чого? Не втручатись, а не пручатись. А що це пручатись значить? Don't worry? Ні, пручатись це, не піддаватись, не хотіти. Приходить і музику ставить мені в голову. До мене приходить і ставить музику в голову. Ти бачиш хтось, що приходить? Угу. Так, я хочу, щоб ти перевірила його. Відразу запитай, а ти працюєш з Божою любов'ю? Я бачу Ісуса. Запитай Ісуса, а ти працюєш з Божою любов'ю? Ти працюєш з Божою любов'ю? Що Ісус каже? Усміхається. Розкажи, запитай його. А як я маю втілити цю музику? Запитай його, що я маю з цією музикою робити? Що я маю робити з цією музикою? А він каже, що ця музика існує завжди, і з неї все створено. Угу. Це просто це можна почути. Добре, то дозволь, щоб ти, я хочу, щоб ти попросила його зараз, прошу, Ісусе, я зараз буду співати, і Тарас тут мені рекорд робить, просто давай мені музику, щоб я мала можливість зараз її заспівати. Запитай його, я хочу отримати цю музику зараз. Може я отримати цю музику зараз, щоб її... Проспівати, щоб я записала на звукозаписувач, що він каже. Він малює ноти у повітрі. Угу. А я хочу, щоб ти ті ноти співала. Ти можеш ці ноти співати? Що він малює тобі? Якісь символи. Запитай, а як я маю ці ноти озвучити у своєму горлі, у своєму голосі? Запитай його. Я зараз відчуваю тепло на шиї, угу. У горлі. Угу. Я хочу, щоб ти зараз... у цьому підвідному стані просто затримала цю пам'ять, щоб коли ти пішла в свідомий стан, ти могла знову відчути це тепло в горлі і відчути його роботу з тобою. А зараз просто дозволь собі, щоб ти цю музику озвучила і просто почни її співати. Як воно звучить? Яка є перша нотка, ти бачиш? Що ви тобі відчуваєш? Спочатку буде чудно, а тоді ти просто увійдеш у це, і воно нормально почне виходити. Зазвичай чую взагалі якийсь оркестр. Добре, нехай він мелодію тобі дає. Голосніше, бо тут ми не можемо записувати, треба мелодію. Голосніше не можу, вибачте. Я можу потім вам наспівати, коли... Це не мелодія, це скоріше як окремі звуки просто. Це що? Як окремі, такі окремі звуки. Окремі звуки. Давайте окремі звуки. Я не можу голосніше. Ні? Запитай Ісуса, а як я маю цю мелодію утілити у свідомий розум? Як я маю цю мелодію втілити в свідомий розум? Що він каже? Я так маю відповідь, але я не знаю, чи вона моя, чи вона його. Що є відповідь? Що я можу переміщуватись. Від одного до другого, так? Так. Це правильна відповідь. Правильно, дуже правильно. Добре. А чому я чую цю музику? Запитай його. Чому я чую цю музику? Що є відповідь? Поки немає відповіді. А що ти почула в серці, чому ти чуєш цю музику? Це... Ніби що?
Я не знаю, як це словами описати. Ніби це є простір, і простір звучить. Простір звучить, так. Простір, який навколо нас, ми – це теж цей простір, і він має свою музику. Це цікаво. Запитайте, а чи я можу працювати, співпрацювати із іншими душами у сотворінні музики? Так, звичайно. Ну, давайте. Запросіть його, чи Джон Леннон може прийти зараз зі мною показати мені себе. Запитайте. Джон Леннон, прийти? Давайте. І що вони кажуть? Що вони кажуть? Я не знаю, але багато сміху, багато посмішок якихось. Не знаю. Ну, попроси. Джон Леннон, прошу, прийди, зустрінься зі мною. Джон Леннон. Прошу, прийди, зустрінься зі мною. І скажи мені, коли ти його побачиш. Я бачу його образ, його зображення перед собою, і відчуваю його ніби. Угу. Запитаю його, а чи я можу з вами співпрацювати? Що він каже? Так, не знаю. Просто я починаю ніби... Він вже починає з тобою працювати, так? Не знаю. Просто Я відчуваю, що в нього в голові є мелодія для тебе. Запитаю його, чи ти в голові зараз маєш мелодію для мене? Так. Так? Ну, прошу, як ти маєш мені передати? Запитаю його, як ти маєш мені передати цю мелодію? Він дає мені записку. Що він дає? Записку. Записку. Ти маєш записку. Ти хочеш її прочитати, поспівати? Що ти бачиш? Такий довгий папірець, на ньому написано багато. Угу. Ти можеш прочитати, чи запитаю, коли мені найкраще цей папірець читати? І... Треба помедитувати на самоті. Помедитувати коли? На самоті, помедитувати на самоті. На самоті, правильно. І... Запитаю його, а чи ми будемо довго співпрацювати? Що він каже? Я не знаю, але... Ніби я... Складно це написати словами. Я вже була в цьому, як сказати... Грегорі, так? Mm-hmm. І я їх слухала, їх слухаю, але раніше частіше слухала. І просто потрібно до цього повернутися, до цього. Але він каже, що ти маєш співпрацювати з ним чи ні? Ми пов'язані якось. Ми пов'язані, добре. Запитай його, а яку пораду ти можеш мені дати, щоб я розвивалася як музикант? Поради ти мені можеш дати? Розслабитись. Угу. Легко? Чи воно буде легко для мене? Це все буде легко для мене. Потрібно. Якщо я буду в потоці, то так. Ну так. Що мені робити, щоб бути в потоці? Більше займатися музикою. Більше, серйозніше. Скільки я маю займатися музикою? Постійно. Та який жанр музики я маю займатися? Не потрібно жанр, потрібно своє робити. Добре, правильно. А який стиль своє буде? Запитаю його. Який стиль? Ближче туди, да. Що він каже? Я кажу джаз. Це моє бажання, насправді. Я не знаю. А чи я буду виступати музикою, чи я буду тільки її писати? Чи обидва? Обидва. Ти якісь інші запитання маєш йому? Так, я хочу ще раз запитати. Що ти хочеш запитати? Про стиль. Який стиль? Ні, каже, не потрібно на цьому увагу приділяти цьому. До чого? До стилю. Стилю музики, так. Ну, він каже, що ще потрібно радіти. Просто радіти серцем, так? Правильно, він правильно тобі радить.